Сьогодні 45-річний бронетранспортер виглядає як новенький. Його залишилося докомплектувати зброєю, і машина вирушить на фронт. Прикордонники випробовують бойову машину. Вона, кажуть, хоч і не найсучасніша, але одна із найкращих, які нині мають на озброєнні. Ну, це старі двигатели. Ну, це старі двигуни, тому в них досить мала потужність. Є значно сучасніші, але якщо порівнювати з тим, що ми маємо, він буде їздити добре. Тим часом 2 місяці тому цей БТР притягнули на бронетанковий завод тягачем. Бойову машину він майже не нагадував, швидше за іржавілу бляшанку, жартують механіки. Відновили все, що могли, зробили з нього таку лялечку, щоб він їхав, міг стріляти, виконувати бойові завдання. Тут був проведений капітальний ремонт двигунів, тут була відновлена вся електропроводка, також встановлена радіостанція Р-123. На ремонт БТРа витратили 100 тисяч гривень. Їх зібрали меценати. Це вже другий, який відремонтували на заводі для прикордонників. Машина вміщає 8 десантників та 2 члени екіпажу. Після БТР-60 буде використовуватись на східних ділянках України для виконання бойових завдань. Тобто буде використовуватися в окремих бойових комендатурах. Його призначення – нести службу, прикривати блокпости. А поки прикордонники готуватимуть цей БТР до відправки на схід, на бронетанковому для них вже ремонтують ще один. На сьогоднішній день займаємося повністю реставрацією, якщо можна так сказати, відновленням БТР-60ПБ. Цей даний транспортний засіб, бронетранспортер, він плаваючий, він довший час знаходився на зберіганні на складах, але ну, наступив, як то кажуть, його час. Ремонтуються двигуни, вузли трансмісії. За місяць-два і цю бойову машину обіцяють поставити на колеса. Оксана Лабойко, Олег Кухар, головні новини Львова.